Закарпаття у боротьбі. Збірник спогадів, свідчень, документів та поезій Антіна Кущинського перевидали в Україні. Присвятили вихід книги ювілейним датам українського державотворення, 80-ї річниці Карпатської України та 5-ї річниці Революції Гідності. Першими її побачили закарпатці. Презентацію організовували в Рахові, Тересві, Ясінях, Хусті, Мукачеві та Ужгороді. Він свої спогади написав в Буенос-Айресі 81-го року. І ну, це був невеликий наклад. І в Україну ця книжка доїхала до нас дуже випадково, нам заповідають деякі бібліотеки з діаспори. От, і ми отримали декілька примірників цієї книжки, того видання 81-го року. Ось таким чином виглядало в м'якій політурці і навіть з написом «Транскарпатос ен Луча» іспанською мовою. Антін Кущинський – підполковник армії УНР та командир гуцульського коша Карпатської Січі, родом з Лохвиці, що на Полтавщині. Проте основну діяльність – вчителювання та просвітництво – провів на Рахівщині. Ось ця жертовна праця Антіна Кущинського і багатьох інших, вона чітко показала, що за культурною ідентичністю постає політична. Неможливо стати політичним українцем в повноцінному сенсі, якщо ти не сприймаєш ані української мови, ані української історії, ані української культури. Збірка містить спогади Кущинського про боротьбу понад 100 закарпатців за незалежність України і в цьому унікальність та актуальність книги. Часи міняються, але прийомчики не міняються. Як на мене, немає ніяких підстав для того, щоб говорити, що на Закарпатті хоч якісь є проблеми з угорською меншиною і українцями. Є проблеми з Будапештом, який намагається втручатися в ці відносини і розпалювати, власне, ворожнечу. Після презентації видання передадуть бібліотекам, а згодом збірник можна буде придбати і у вільному доступі. Важливо, щоб ця книжка дійшла до патріотів, власне, Карпатського краю. Тому що вона чітко демонструє, що визвольна боротьба, яка велася Карпатською Україною, вона велася не проти угорців, не проти чехів, вона велася за Україну. І вона чітко показує про те, що коли українці домовляються між собою, вони однозначно досягають результату.